досі вважаєте, що бокс – це чоловічий вид спорту? Помиляєтесь, адже українські дівчата ладні відправити свого нападника з першого удару в нокаут. Металеві кулачки розминають українські левиці. Поза рингом – сама чарівність. Ми дома леді, готуємо, праємо, прибираємо. За канатами – профі. Ця симпатична тендітна дівчина – перша українська жінка-боксер, призер Олімпійських ігор. Тетяна Коб – лідер української збірної з боксу. Днями дівчата повернулись із спортивних зборів. Три неділі були в горах, бігали, камні кидали. До Вінниці спортсменки приїхали на товариський матч із боксерками з Білорусі. Не просто далась нічия нашій Тетяні Петрович, адже суперниця постійно намагалась нанести міцний удар та притискала українку до канатів. Левиця на ринзі, вишукана пані поза ним. Бокс, напевно, як це не парадоксально звучить, але він тренує таку жіночність, тому що нам після таких зборів, після цих тренувань хочеться і надівати платтячко, дійти, зробити манікюр і вести себе поза рингом, вести себе як справжня леді. Але при цьому кожна з цих панянок знає, як себе захистити. Наприклад, якщо мене захватили ззаді, в нас є як больові точки. Одна із них – це дуже болюча стопа. Якщо я вдарю, але це потрібно дуже робити різко, щоб він не очікував. Відбитись від нападника – це допоможе, а от на ринзі такі удари – табу. Аналогів подібним змаганням немає, запевняють організатори. Ми перші, ми єдині, аналогів нам немає ні в Україні, ні в Європі, ні в світі. Ми першооткриватели. Вінниця взагалі дуже спортивне місто і тут взагалі дуже часто проводять масові заходи, особливо дуже підтримують бокс. Через два тижні наша збірна їде до Мінську на європейські ігри. Одна за одною левиці перемагають у спарингах. Свій вклад у лідерство збірної України робить і Сніжана Холодкова. Суперниця хороша, уперта, молодець, хорошо держить удар. Мені хотілося б, звісно, раніше закінчити бой, але не вийшло, молодець, видержала всі тяжкі удари. Витримала останній удар українки – Біларусь, боксерка з Білорусі. Оляні Єсипенко – 19. Бокс її привела мама, бо дівчина була занадто войовнича. Во-первых, как любой вид спорта, дает дисципліну, так і бокс – то же саме. То, що ти можеш постояти за себе і бути завжди впевнений, що зможеш дати відпор. Загалом українські боксерки вибороли перемогу з рахунком 5-2. Так, українські левиці підготувались до європейських ігор, які стартують у Мінську вже за місяць. Ірина Корж, Дмитро Гідулян, новини телеканал Віта.